Цього року деякі райони України, населені пункти, опинилися на межі виживання. Питання постало вкрай гостро, адже бюджетних коштів катастрофічно не вистачало навіть на заробітні плати, освіту, культуру, медицину і соціальний розвиток регіонів. Ряд районів, я не буду називати, але я їх пам'ятаю, в тому числі Перечинський, Воловецький, так скажу, добре, щоб ми не були. В тому числі Перечинський, Воловецький вже не мали, вже не вистачало їм коштів для фінансування освіти. За підсумки півроку ми вже побачили, що географія цих районів збільшується. І я вам хочу сказати, що не тільки гірські, є і навіть райони низинні, які також не мали вже достатньо коштів для фінансування на сьогоднішній день. По підсумкам по аналізу 10 місяців, ми бачимо, що майже половина районів Закарпатської області вже не мають фінансування на галузь освіти, галузь медицини, звичайно, культура, бо культура, як правило, у нас, перепрошую, фінансується за залишковим принципом. На і без того бідні місцеві бюджети центральна влада в 2016 році переклала ще більше функцій. Тепер вони мали виживати за ті кошти, що надходили в казну. Однак, якщо у великих містах можуть себе профінансувати, бо там є великі підприємства, АЗС, приватні підприємці, які сплачують податки у казну, то в селах все навпаки. Бюджет сільської ради за 10 місяців 293 тисячі. З тих 293 тисячі 114 тисяч ми зібрали тут у селі місцевих податків і зборів, і 179 тисяч – то є дотація. То, звичайно, навіть немає 50% своїх коштів. Із тих основна левова доля – це єдиний податок. Єдиний податок з підприємців, які заплатили в бюджет – 77 тисяч. Далі 30 400 – це збір за використання лісових ресурсів. Тобто це дикорослі, чорниця, ожина, малина та гриби. Київське село не може вижити без державної дотації. Де багаті люди, де більше місто. Правильно? Так. Трошки хибна ця політика і людям тим, які проводять реформи. Корисно було пожити в якомусь гірському населеному пункті і вивчити проблематику цього населеного пункту, що дійсно відбувається. Лише говоримо про бюджет виживання, який не дає абсолютно розвитку. Перше, що повинна держава звернути увагу на освіту, тому що повинні бути хороші спеціалісти в нас. Освіту, будемо казати, дитячі садки і перших, третіх ступенів школи я розцінюю як фундамент для майбутнього нашої держави. Але ж в освіті є ще, крім середньої ланки, є ще дошкільна освіта, позашкільна освіта, тобто центри позашкільної роботи, спортивні школи і так далі. Це ж теж наші діти. В районі такі сільські ради, які не можуть забезпечити себе навіть на заробітну плату управління. Йде удорожання енергоносіїв. Вони сьогодні практично у всіх закладах освіти, медицини, культури ляжуть на плечі місцевого бюджету. Перевезення, видатки, те ж саме харчування, образно кажучи, пільгової категорії, утримання соціальних закладів, а за це провести ремонтні роботи у 64 закладах освіти, припустимо, 58 дошкільних, плюс ФАП, лікарські амбулаторії, районна лікарня. Це махіна. Це колосальні кошти. Ми побували у багатьох селах Закарпатської області. Що там побачили наші журналісти? Старенькі ФАПи, клуби, дошкільні заклади, шкільні їдальні, які не ремонтували вже багато років. В такому ж стані і сільські ради та інші державні установи. Рано чи пізно вони просто стануть непридатними для експлуатації і припинять свою роботу, якщо їх не відремонтують. Що вже казати про дороги та інфраструктуру села? Їх подекуди взагалі немає. Тим часом люди покидають свої домівки і залишаються в інших країнах не лише працювати, а й жити. І це не лише безробітні, а й вчителі, лікарі та інші державні працівники. Якщо підійти до всіх одинаково, то років 5, то гірські села наші просто залишаться без садочка, без ліка, без ФАПа, без школи. А це призведе до того, що там
ніхто триматися не буде. Всі вийдуть і будуть шукати просто їхати за роботою. Розвиток туризму, правильне використання лісових ресурсів, реалізація сільськогосподарської продукції, розвиток промислів та ремесел – це те, що може принести прибуток селам. Адже українське село завжди славилося працьовитими людьми. Ліс нам дав Бог, щоб ми його використовувати могли у правильному напрямку. Тобто, якщо ми повинні вирубувати старі дерева, то повинні садити нові. Якщо ми ведемо зготовку, ми повинні відновлювати дороги, ми повинні відновлювати інфраструктуру в цьому місці, де це робиться. Треба звернути увагу на виробництво екологічно чистої продукції. І якщо би хоч чуть дотувала держава цих виробників цієї продукції, то вже би було життя. Чому? Бо на сьогоднішній день ми платимо біржу, так звану, так? Центр зайнятості, тому що населення не зайняте. Та краще б ті кошти у вигляді якоїсь кредиту надавати людям, щоб вони щось зробили, бо тоді буде користь якась від цього всього. Зараз у всіх регіонах країни формують бюджет на наступний 2017 рік. В деяких районах не можуть закрити його навіть на рівні 2016-го. Тож, без підтримки та належного фінансування з боку держави українські села не виживуть.